На порозі нового 2022 року з'явився прогноз щодо ситуації на ринку нерухомості. Експерти у цій царині обіцяють певну стабільність, щоправда, кажуть лише до весни. Зазначають, що за підсумками першого півріччя наступного року ціни можуть зрости приблизно на 5%. Водночас, аналізуючи рік 2021, причинами росту цін на житло експерти виокремили інфляцію і великий інвестиційний попит. За даними аналітиків, попит на житло у 2020-2021 роках зріс на 30-35% на первинному ринку і на 30% на вторинці. Чи збігаються оцінки аналітиків із баченням самих учасників ринку нерухомості, почуємо, як кажуть, із перших уст у студії Аверсу, директор будівельної компанії «Інвестор» Андрій Розумовський. Пане Андрію, здравствуйте. Доброго дня. Отже, будь ласка, як ви вважаєте, для будівельної галузі загалом рік 2021, він був успішний чи був схожий, знаєте, як на американські гірки? Що не день, то якісь нові віражі. Як оцінюєте ситуацію? Знаєте, він, звичайно, непростий, але успішний. Тобто ми ростемо, попит на житло не падає, а навпаки зростає. І у всіх наших колег, так як і в нас, майже немає готових квартир. А щодо цінової політики, пане Андрію, як оцінюєте? Ціни ростуть, і з одного боку може здатися, що будівельники від того виграють чи більше заробляють, але насправді ми трошки хвилюємося, щоб покупець мав цю купувальну спроможність. Тобто поки що це ніяк не впливає, але всьому якась є межа. Тобто ми зацікавлені, щоб цей зріст цін був такий, ну, не такий стрімкий. Ну, бачите, пане Андрію, мені здається, що життя у нас щонарік то дорожчає. Просто кажуть, що ось цей 2020 і 2021, він ще позначений пандемією, відповідно, у людей вимилися кошти, тому що на зовсім інше витрачаються гроші. Але в будь-якому разі, якщо попит на сьогоднішній день на житло і загалом на нерухомість є і існує, то мені здавалося, що мали би, скажімо, те, що стосується будівельних матеріалів, вони мали би залишатися десь в якійсь певній стабільній ціні, тому що попит залишається, мало того, він ще й підвищується. В цьому році дуже сильно подорожчав метал, але це, напевно, пов'язано з світовим ринком, не тільки з українським. Подорожчали матеріали, такі як цегла, блоки керамічні, тому що різко зріс газ. Тобто в декілька разів, і вартість цегли від початку року до сьогодні піднялась майже в два рази. Тобто динаміка зміни цін досить висока. Скло подорожчало 100 гривень на 300, тобто є такі речі, які в два рази, в три рази піднялись. І, звичайно, це з собою потягнуло те, що і житло подорожчало. Тобто на початку року це була ціна 15, 16, 17 тисяч, сьогодні ми вже говоримо 20, 21, 22 і навіть 23. Ми очікуємо, що весною буде ще більше, оскільки змінюється мінімальна зарплата. З 1 грудня в нас вже вона піднялась, індексується зарплата будівельників також, і все йде догори, догори, догори. Скажіть, а можна взагалі от в будівельній галузі передбачити оці різкі скачки цін на будівельні матеріали? Чи це неможливо? Ну, ми постійно тримаємо, рахуємо бюджет нашого будівництва по кожному об'єкту. І, звичайно, ми якось прогнозуємо щось для себе. Я особисто вважаю, що це напряму пов'язано з рівнем інфляції. Тобто якісь прогнози по рівню інфляції, і згідно цього ми бачимо, яка буде ціна, і завжди враховуємо в своїх цінах продажних інфляцію. Ну, а як будівельна галузь, я би сказала, ну так, залежить від отих програм, які ініціюють і в Україні, і в світі загалом. От я про що? Скажімо, те, що стосується бюджетних, так, якихось програм, програм підтримки. Я розумію, що ніби для будівельної галузі це не надто актуально, але з іншого боку, в будь-якому разі уряд повинен у якийсь спосіб, хай не прямо, так, допомагати будівельній галузі, але опосередковано через своїх громадян запроваджувати, проваджуючи якісь певні програми. І таким чином можна вирівнювати ситуацію, дуже чи ні? Гарно працює програма 579. Наприклад, наша компанія отримала кредит по цій програмі для підтримки нашої роботи. На час карантину ми взагалі платимо 0%, тобто в нас немає взагалі ніяких відсотків. Тобто інколи наша держава робить гарні справи і навіть про це особливо і не розповідає. І дуже цікавий був виступ президента, який пообіцяв, що буде під 5% всім українцям, як українська мрія. Це була б дуже гарна ініціатива, і додати до цього можна, що зараз в Верховній Раді мають прийняти законопроект, який дозволить, ну, перше, він трошки вирівнює законність будівництва, оскільки не всі компанії мають дозволи, не всі компанії працюють
в білу. Тобто цей законопроект передбачає те, що людина буде на рівні котлована купляти не просто договір якихось майнових прав, а буде офіційний реєстр, по якому буде видно, що ти придбав, що це твоя квартира, що ця компанія має на це дозвіл, це будуть офіційні державні реєстри. І якщо цей закон все-таки приймуть, він вступить в силу, то тоді іпотека зможе надаватися клієнтам з початку будівництва. В чому зараз проблема? Чого не так багато іпотеків видано, наприклад, на Волині? Там 70% всіх кредитів – це Київ і Київська область, іпотечних виданих по державній програмі. Тому що насправді всі наші квартири купляють до того, як ми ввели в експлуатацію житло. Тому в іпотеку майже нічого не залишається продавати. І так і в наших колег в більшості так само. Тільки єдиний банк є, кредо, який нам дає під час будівництва, під нашу особисту гарантію, коли ми виконуємо певну кількість там відсоток робіт, то він наших клієнтів кредитує. Але це більше виключення, ніж правило. Тому якщо такі закони будуть прийняті, і справді мріє українці під 5%, ми не знаємо, як ця програма має реалізовуватися, але звучить вона, в принципі, дуже позитивно. Оскільки все рівно житла для людей не вистачає, купа молодих сімей, купа людей. Тобто треба оновлювати житловий фонд. Сьогодні, на мою думку, є таким критичним те, що є старі будинки, де є центральне опалення, де комунальні послуги доходять до неймовірних цифр. Сьогодні газ коштує неймовірних грошей, і опалення також коштує, навіть і для міського бюджету це складно. Тобто, звичайно, треба оновлювати житловий фонд, ставити сучасні засоби для цього опалення або якісь котельні. Ми, наприклад, в своїх житлових комплексах зараз проєктуємо котельні, в яких ми зможемо приміняти не тільки газові котли, а зможемо альтернативні види палива приміняти. Тобто теплові насоси, тверде паливо. І таким чином ми вийдемо на якусь мінімальну комунальні послуги для наших мешканців. А для будівельної галузі це додаткова складність при проєктуванні житлових комплексів? Напевно, треба більше зважити, оскільки ситуація змінюється, і наше завдання передбачити, що буде відбуватися найближчі 3-5 років, для того, щоб оскільки ми ж цей процес відбувається певний час, і нам треба наперед передбачати речі. От, наприклад, ми 2 роки назад зрозуміли, що перспективи будівництва масового, принаймні, з керамічної цегли є, на мою думку, сумнівними, оскільки ніхто не будує нових підприємств, але оновлює основні засоби існуючих підприємств. З цегельних заводів осталось дуже мало. Тобто ми так само будуємо ще цегли, ряд будинків, але там, наприклад, наш житловий комплекс Амстердам, ми вже перейшли на моноліт. Ми сьогодні проєктуємо 4 житлових комплекси в різних місцях, і вони всі йдуть на моноліт. Тобто ми переходимо на керамічні блоки, на газобетон, вважаємо, що цегли просто не буде. Тобто і ми до цього маємо бути готові. Пане Андрію, тут питання ще і стоїть іще одного моменту – тепломодернізації. Президент наш оголосив, що наступний рік має бути старт такої нової реформи. Як я собі розумію, то будівельники вже, мені здається, давно стартували у цьому сенсі. Я особисто вважаю, що це треба було почати робити, напевно, років 20 назад. Тобто треба утеплити все, що можна утеплити, і замінити вікна на всіх місцях, де їх можна замінити. Тобто ми насправді маємо старі будинки, вони є не термомодернізованими, і ми перевитрачаємо купу коштів на опалення їх. Звичайно, саме термомодернізація житлового фонду чи соціальної сфери об'єктів не спасе, треба ще модернізувати котельні, теплотраси, все треба робити, звичайно, в комплексі, але максимально бути незалежним від фактично теплоносія якось, щоб мінімізувати. Тобто сьогодні в Європі будинки приймаються в експлуатацію, клас є АА+. Тобто в Литві наші колеги будують будинки А+. Тобто там певний коефіцієнт втрат. А в нас, в Україні, нормою поки що є ABC. Поки що ми ще в 3-й категорії працюємо. Коли нам по часу, щоб дійти до категорії євростандарту? Критично, можливо, вона дасть поштовх для того, щоб ми все-таки взялися і зробили це. Ви от згадали за ринок вторинного житла, особливо, як ви кажете, старі будинки. І мені здається, що люди, які свого часу приватизували свої оселі, вже починають задивлятися, так, що ж має бути із їхніми будинками. Мені здається, от ви коли згадали про один із законопроєктів, який лежить на розгляді, є іще один, пане Андрію, стосується він, скажімо так,
облаштування, так, отих старих наших за радянських часів ще хрущівок і ще там, так, давніших будинків. Він зараз тільки, здається, на етапі громадського слухання, тому що там має бути задіяна і місцева влада. Ну і ще не запитали у будівельників. Будівельники ніби й готові. Але тут питання у тому, у який спосіб відселяти, розселяти і пропонувати людям, які живуть, фактично, це центральні частини міст, так? Ось, і у який спосіб їм допомагати, щоб вони, ну, зголосили принаймні залишити оце своє старе, але стале і в хорошому місці житло, запропонувати будівельникам відповідно як ділянку або переоблаштування, або повністю під нуль і новий житловий комплекс будувати. Але для цього будівельники мають підготувати базу. Тобто для цих людей потрібно десь у передмісті запропонувати хороше місце для житла. Скажіть, будь ласка, чи готові до цього? І як ви вважаєте, як будівельники мають реагувати на оці тенденції? Мені здається, що рано чи пізно до цього мова дійде, раз уже законопроект фактично готовий. Я думаю, що до цього мова має дійти, і ми час від часу самі працюємо в такому режимі приватному, викупляємо якісь старі аварійні будинки і там щось будуємо на їх місці. Це складний взагалі така процес практика домовитися? Є. Складність в тому, що людина може бажати за своє житло любу кількість квартир. Є такі радянські, можливо, спогади, коли, наприклад, у нас там 7 прописано чи 9 прописано. Тобто, якщо б хтось би визначив, ну там є квартира, там 50 квадратних метрів, там там межа, яку може дати будівельник, наприклад, 80 квадратів, ну там, грубо, хай в 2 рази навіть більша площа буде в новому житлі, то і такі були б обмеження, то, звичайно, воно пішло б набагато веселіше. Оскільки дуже складний процес, якщо там 3-4 будинка аварійних, їх треба всіх докупи зібрати, то зібрати з думками 10 людей, ти може зайняти 2, може 3 роки, може 5, а може взагалі не домовишся. Тобто, якщо б ми справді би хотіли оновити центральну частину, ну, міст України, десь такі, я впевнений, що таких будинків безліч, і вони насправді є навіть в центрі Луцька будинки, які не мають каналізації, де є люди, такі, ну, фактично туалет мають на дворі, тобто це так, також якось трошки збігається з тим, що сьогодні на дворі відбувається, сьогодні 21 століття. Але переконати їх, щоб вони, ну, хоча б в 2 рази більшу квадратуру, не завжди вдається. Це було б дуже суттєво покращили б роботу, якщо був який би законопроект, якийсь би визначив, яку квадратуру можна, навіть хай би це була міська рада, одна сторона, друга сторона інвестор, а третя сторона людина. І тоді можна було б цілими кварталами їх відселяти, міняти, і міста, можливо, стали б іншим. Ну, оптимально, як ви вважаєте, ось як людина, яка сама будує, так? Оптимально для людини, її житлова площа, її житловий простір на сьогоднішній день у 21 столітті. Я думаю, що відповідно до цього ви займаєтеся проєктуванням своїх житлових комплексів. Знаєте, я детально, в принципі, в цьому розбирався. Тобто, на мою думку, основним нашим клієнтом, насправді, це молода сім'я. Тобто, ну, молода, умовно, там, від 30 там, до 50 років – це чоловік і дружина. І, звичай, в людей, які купують в нас житло, є діти. Можливо, це одна дитина, 2 або 3. Ну, найчастіше – це 2 дітей. Для таких людей ми сьогодні будуємо квартири, які не є 1-2-3-кімнатними, як в Радянському Союзі. Ми почали проєктувати і будувати 1-2-3-спальні квартири. Тобто найбільш мені подобається, імпонує, і одна з найкращих в продажу, як це не дивно, не однокімнатна квартира, а 3-спальна квартира, 80-85 квадратних метрів. У нас такі класні планування. І вона найзручніша, найкраща, і в нас... Ну, і особисто в нашій компанії дуже часто люди купують житло для того, щоб проживати в ньому, тому у нас користуються попитом якраз 3-спальні квартири. Ну, те, що ви розповідаєте, пане Андрію, я думаю, що дійсно має зацікавити, я би сказала, не тільки молоду сім'ю, а, власне, і власників отих квартир, про які ми з вами умовно собі розуміємо, що час прийде, і, вочевидь, їм доведеться все-таки обирати для себе думаю, нове житло. Я думаю, що, погодьтеся, людина, якщо має можливість купити нове житло, або хоча б, ну, в принципі, з автономним опаленням будинки будують вже років 15. В принципі, можна купити 5-7 року введений в експлуатацію будинок, де є автономне хоча б газове опалення, будинок термомодернізований, утеплений, з вікнами сучасними, то це ще більш-менш якби куди, ну, підходить якось так. Бо інші люди, які просто, можливо, проживають в тих будинках, які не мають такої можливості перепродати, можливо, це пенсіонери, можливо, це якісь ще категорії громадян. Тому, звичайно, держава і місто, ми маємо їм допомагати модернізувати їхні будинки, бо по факту ми ще несемо витрати.
Тобто місто постійно датує Луцтепло. Згодно. На останній сесії ми передбачили 25 мільйонів гривень на сплату комунальних послуг для садочків, шкіл, медичних закладів. Тобто, ну, я би по максимуму це би все робив. Ви знаєте, є ще один такий момент, який би я хотіла би з вами обговорити. Певна категорія громадян, особливо дійсно старшого віку, надивившись того, що відбувається на ринку житла, і я думаю, що ситуацію ви так само відстежуєте, розумієте, що, на жаль, серед чистих і правдивих забудовників трапляються, на жаль, ті люди, які фактично конкурують із людьми, які працюють чесно на цьому ринку, так, але в будь-якому разі і клієнтів у них аж стільки, що вони потім виходять на вулиці, не знають, що робити. Відповідно, і влада не може нічого зробити. Як ви вважаєте, у цьому сенсі, чи може допомогти, я не знаю, законодавчо, ну, можливо, той ресурсний законопроект, який довго лежав у Верховній Раді, і було дуже багато запитань до нього, фактично він в деякій мірі і стосується, власне, будівельної галузі. Це закон, який почне діяти вже із нового року 56.00, і там йдеться, власне, і про ну, часткову або посередковану, так, оподаткування у будівельній галузі. Ну, по факту є два законопроекти, один і другий, 56.00 вже проголосований, так. Я так розумію, що він буде підписаний і вступить в силу. Я думаю, що так. Тим більше, що там закладені все, що там заплановано, воно закладено, да, у державному, тобто, бюджеті, який там так само ухвалений. Спочатку такі там трошечки туди насипали все підряд, і були дуже дивні пропозиції від Міністерства фінансів, бо наші колеги і ми в тому числі хвилювалися, що там наприймають. Насправді для людей, які, ну, як, наприклад, ми, як юридична особа працюємо, ми є платниками і ПДВ, і податку на прибуток, то особливо для нас нічого не зміниться, крім того, що колеги наші, ну, в дужках, які будують як фізичні особи, тим, ну, ця схема з будівництвом 9-10-поверхових будинків там, чи 5 під фізичну особу, вона фактично, я так розумію, що вона не буде існувати, оскільки при продажі квартир фізична особа буде сплачувати 18%. Тобто це буде невигідно, тобто буде вигідніше, буде на загальній системі оподаткування. Нас виходить це навпаки, як підтримує. Тобто юридичних осіб, які платять податки і працюють чесно, чесно на то ринку. Вони, ну, навпаки, получать тут перевагу. Оскільки була нечесна конкуренція, можна було збудувати 10-поверховий будинок на фізичну особу, 100-квартирний, продати їх нотаріус за заниженою вартістю і ухилитися від сплати податків. Не зовсім коректно, на мою думку. А другий законопроект, то якраз про який я вже говорив, якщо при продажі, при початку будівництва, це буде не просто якийсь документ, який невідомого походження і в принципі, і він може бути любий, в когось він нормальний, в когось ні, хтось відповідає особисто за це все, а когось ніхто нікого не бачив. Да? Тобто буде реєстр, який людина зможе продати квартиру, зареєструвати право власності, тільки не мати буде дозвіл, плюс там певно 10 чи 20% площ буде блокуватися до здачі будинку, плюс компанія буде мати певні кошти на рахунку для того, щоб це все робити. Якщо його приймуть, то в принципі питання з недобудовами або непорядними будівельниками, мені здається, взагалі, ну, вийде як таке. Тобто його взагалі не буде існувати, тому що отримав законну дозвіл, законно реєструєш в реєстрі, і плюс для оподаткування це буде легко, оскільки ти заключив договір, появився в реєстрі. Все, ти не можеш вступити право на цю квартиру, щось перепродати. Тобто більш прозоро, більш чесно, напевно, прийдеться більше платити податків нам і нашим клієнтам, але зато ми всі будемо в безпеці. Ви хочете сказати, пане Андрію, що будівельна галузь ризикує стати чи не найпрозорішим гравцем взагалі на ринку у нас економіки, ну, в Україні? Взагалі сьогодні дуже гарні ініціативи є. І якщо вони всі будуть прийняті, то насправді буде дуже прозоро і легко працювати. Пане Андрію, скажіть, знаєте, мені здається, що це у Олександра Дюма був такий вислів, він казав, що кожна оселя – це як людина, у неї має бути своя душа, так, і своє обличчя, причому те обличчя має бути чітко відтворювати внутрішню сутність, як людини, так і оселі. Якби ви не були дотичні до будівельної галузі, який би спосіб або якими критеріями би ви керувалися, обираючи собі, не знаю, компанію, забудовника, житло, все, що завгодно, будь ласка. Бачите, будівництво, така галузь досить цікава і відповідальна. Насправді дуже багато речей покладається як і на керівника. Тобто, наприклад, я відчуваю велику відповідальність особисто свою. Тобто я сам особисто відповідаю за все, що я роблю, з всіма контактую, зустрічаюся. Завжди якісь дискусії в нас виникають. Ми доходимо завжди до якогось консенсусу. Тобто, в першу чергу, якщо б я би обрав житло, я би звернув увагу, що це за компанія, яка в неї історія, чи її 2 дні, чи її 3 дні.
чи 3 роки, чи 10 років. Тобто все одно це важливо. Які особи стоять за цією компанією? Тобто, ну, принаймні, вони мають бути відомі. Тобто людина може і сьогодні почати будувати житло, але вона не має себе якби приховувати чи ховати. Якщо вона публічно заявляє, що це я роблю, тому це вже якийсь є плюс. Далі дуже важливий фактор – дозвільна документація. Тобто ми колись робили такий не експеримент, тобто ми заставляли клієнтів дивитися наші дозвільні документи, що в нас є документи на землю відповідного призначення, у нас є містобудівні умови, що в нас є технічні умови, що в нас є дозвіл на будівництво. Тобто, в принципі, це 80% взагалі не цікавить клієнтів, чи є у вас дозвіл на будівництво. Ми таку роботу майже робили, щоб переконали, ви мусите перевірити документи. Сьогодні, так, да, є реєстри, є Дія, зараз нова структура, яка контролює будівельників ДІАМ, вона максимально прозора, максимально жорстка. Тобто ці всіх речей, що без дозволу, не з таким призначенням, от фізичних осіб ми забрали. Тобто людина бере дозвіл на будинок для фізичної особи, будує десь типу верхівку і продає фізичну особу їх. Тобто такі різних чудес ніби має бути менше. Спасибі, пане Андрію. Я сподіваюся, що поради стануть у нагоді тим, хто нас сьогодні слухає. Дякую. Андрій Разумовський, директор будівельної компанії «Інвестор», був сьогодні у гостях на телеканалі «Аверс». Будьте з нами. Спасибі.